4 700 000 гривень для переселенки з Луганщини. Таку суму зобов'язав сплатити Російську Федерацію Глечаківський районний суд Львова. 5 років тому родина із 3 дітьми змушена була покинути рідний дім. Переселенці кажуть, Росія має за це відповісти. Ця картина якусь я привезла з Луганська. От цю рамку, це не те, що вона там саме найкраща. Просто схопила першу, це ми з донькою, до речі, в моїй машині, в домі. Це там, скажімо так, фото з тої житті. Переселенка Оксана Чайка показує світлини, які встигла схопити з дому, коли 5 років тому була змушена покинути рідну станицю Луганську. В одну мить її родина позбулася всього, що наживали руками – квартири, дачі та власного бізнесу. Там все було добре, в будь-якому випадку, у мене в житті. І домработниця, і власна машина, і кожен рік путешествия, і за границю. Я уїхала оттуда 13 липня, досиділась до останнього практично. Вже розбомбили, ні води, ні світа не було, залишився один газ. Я вже смотрела на той дом і думаю, от час, якщо попаде, і просто взлетимо к небу. Вже молилась, що лиш би от кожен день молишся, щоб проснутися. Доки жінка з 3 дітьми знайшла прихисток минулі тижні. Спершу пробували жити у Харкові, потім у Херсоні та зупинилися у Львові. Дітей влаштували у навчальні заклади, на життя заробляла дрібними підробітками. Хтось ж має за це відповісти, за те, що людям поламали судьби. Розбили житло, втратили здоров'я. Відстоювати свої права переселенка взялася 2 роки тому. Звернулася до Личаківського районного суду Львова. Спочатку родина домоглася офіційного визнання того, що вони покинули станицю Луганську та втратили усе саме через військову агресію. Після цього подали позов з вимогою до Федерації сплатити моральну компенсацію. Суд тривав 4 місяці. Служителі Фаміди позов задовольнили. Оскільки це було заподіяно власне незаконною окупацією Російської Федерації, у зв'язку з тим, власне, і Російська Федерація в нас є відповідачем у справі. Відповідач судове засідання не з'явився, ніяких заперечень з приводу позову не скерував. Ну, таким чином було прийнято заочне рішення у справі. Нашими законами передбачено, що вся завдана шкода, як матеріальна, так і моральна, відшкодовується в повній мірі окупантом Російської Федерації. 1 018 000 гривень за вимушене переселення кожному члену сім'ї. Ще певну суму за відшкодування майна. Загалом 4 700 000 гривень. Такі кошти має сплатити родині Оксани Російська Федерація. Втім, отримати компенсацію не просто, кажуть в управлінні юстиції. Ці люди мають шанс отримати кошти тільки тоді, коли рішення українського суду буде визнано іноземним судом. А саме судом країни-агресора. Документи Львівського районного мають перекласти російською. Після цього рішення надішлють до Федерації. Марта Шиколи, Євген Радіон, Львів, 5 канал.